Микола Рябчук – один із найвідоміших у світі українських інтелектуалів та публіцистів. Автор книжок «Дві України», «Дилеми українського Фауста», «Від Малоросії до України» та багатьох інших. Його книжки виходили українською, англійською, німецькою, французькою, польською, сербською та іншими мовами. Лауреат престижних українських та міжнародних премій. Почесний президент українського ПЕН-центру – письменницької правозахисної організації. Справді був переворот для мене, тому що раптом я побачив, що є не просто альтернативна література, а геніальна література, яка абсолютно невідома, яка десь от існує в якомусь глибокому андеграунді, а вона існує. І на початку 72 року відбулися потужні арешти по всій Україні. Тут був Лесь Подерв'янський, тут був Діброва і Жолдак, які писали абсолютно неконвенційні тексти, скажімо так. В 92-му році якраз мені Іван Дзюба запросив і дав мені літературний відділ, і я відразу вирішив відкрити сучасність в Україні якимись бомбами. І така бомба мені відразу підвернулася, це були рекреації Андруховича. Влада тодішня, вона була занадто слабкою, щоб взагалі чим-небудь цікавитися. Всі 20, скільки там уже років, 27, так, 8, ми йшли в правильному напрямку. Але я можу уявити, і легше навіть уявити фашизацію цього, власне, креольського, чи як би там сказати, малоросійського проєкту. Певним людям сказати, що так, ви мислите так само, як Путін. Ті люди, які на Донбасі стріляють у нас, вони не є такі самі, як ми, перепрошую. Націю, і конституцію, і демократію, ліберальну демократію творить насамперед буржуазія. Ну, середній клас, умовно кажучи, у нас буржуазія. Відбулося у назалежнення, власне, Малоросії, не України. Але в старих підручниках, 6 чи 7 видань, наприклад, Рясановського «Історія Росії», це класика, всі студенти русисти вчаться за цим підручником на Заході, пишуть про Київ і Раша, тобто Київська Росія. Так, я себе називаю часто ліберальним націоналістом, але так само себе називаю українським космополітом. Вітаю, пане Миколу. Дуже дякую, що погодилися на цю розмову. От я нещодавно читав ваше інтерв'ю про те, звідки ви починалися. Давайте з цього почнемо. Звідки починався Микола Рябчук? Ось цього середовища львівського, напівлегального, з цього спілкування з українськими дисидентами, з самвидаву. Можете розповісти про цю епоху 70-ті, 80-ті роки? Ну, в цьому сенсі я є, звичайно, вже археологічним якимсь експонатом, тому що я походжу з минулого століття, і то навіть з його 60-х років, так, бо в школу я пішов вже 60-х років. І мені, можливо, трошки більше пощастило, ніж багатьом іншим українцям, бо я проживав у Львові, ходив до львівської школи і мав досить добре середовище і в школі, і поза школою. Тобто, в певному сенсі, це збіг обставин. Але з іншого боку, я часто люблю повторювати не щодо себе, а навпаки, щодо колег, яким я іноді допомагаю, що кожен Шевченко неминуче знайде свого Сошенка. Так? Я стараюся бути цим Сошенком для молодших колег, але мені теж пощастило, бо я, по-перше, взагалі мав добре середовище, бо Львів – це апріорі добре середовище. А по-друге, в мене в школі працювала Ірина Килинець. Вона була бібліотекарем, тобто її вже не допускали до якоїсь викладацької роботи. Це була така дуже маргінальна посада, але вона якось так звернула увагу. Вона в бібліотеці вона так заохочувала нас до читання якихось текстів, легальних текстів, але не зовсім бажаних з точки зору панівного соцреалізму, зокрема, от прозу Валерія Шевчука, чи там вірші Симоненка, Драча, шістдесятників взагалі, тих, яких можна було. А потім вже вона якби почала потихеньку підсаджувати нас на якісь тексти, теж не зовсім заборонені, але, скажімо, були видання зроблені в Польщі чи в Чехословаччині. Чехословаччина якраз тоді переживала Пражську весну, і там Прящівське видавництво для української меншини в Словаччині, воно видавало дуже добрі тексти, зокрема, Антонич з'явився прекрасний, нецензурований. Найбільш для мене був цікавим, можливо, несподіваним томик, виданий власне в тому ж таки Прящеві, це були оповідання Виниченка. Ранні. Я досі вважаю, що Виниченко як новеліст неперевершений. Це абсолютно це його. Але там була прекрасна передмова. Передмова, яка давала весь зріз літератури 20-х років. Тобто це те, що переповів Смолич в своїх спогадах, але Смолич це переповідав в жорсткіших цензурах. Або Костюк, наприклад. Так, але власне ці тексти вони були дуже цікаві, бо вони раптом відкривали іншу літературу. Що, виявляється, у нас був нормальний літпроцес. Було справді спроба якогось відродження літературного. А тоді вже пішов сам видав, і це теж було, я думаю, відкриттям, тому що я бачив, що є люди, які пишуть не так, які йдуть проти течії.
І, звичайно, в цьому сенсі, я думаю, що, мабуть, найбільшим враженням і те, що, я б сказав, змінило моє життя, це була поезія Григорія Чубая, ну і сама постать Григорія Чубая. І ви були в цьому колі Григорія Чубая, так? Безумовно. Ну, Ірина Калинець мене познайомила з Григорієм, і якраз це було в неї в помешканні. Я був ще з двома своїми товаришами, однокласниками, колишніми, власне, вже однокласниками. І вона представила Григорія і попросила його щось прочитати. Ну, він так вагався, що читати. Вона каже, ну, вертеп, звичайно. І він прочитав вертеп. Ну, перше, сама поема потужна, абсолютно потужна, але він ще, крім того, мав харизму, він читав фантастично, аж мороз по шкірі. І це справді був переворот для мене, тому що раптом я побачив, що є не просто альтернативна література, а геніальна література, яка абсолютно невідома, яка десь от існує в якомусь глибокому андеграунді, а вона існує. І це було так потужно. Це дуже важливо відчути десь в тому віці, що ти не сам один, що ти мислиш, що ти не біла ворона, що є от ще якісь такі самі білі ворони, які теж. Якраз в той час, якраз в 70, на початку 72-го року відбулися потужні арешти по всій Україні, тобто ця вся відлига хрущовська остаточно закінчилася. Та, і це були арешти, це були масові вигнання з вузів. Власне, я теж потрапив тоді під цю газонокосилку, мене вигнали. Вас теж виключили. Так, це було. Але ну, середовище існувало, виявляється, багато середовищ існувало. Звичайно, у Львові вони були найпотужніші, вони якби перетікали одне в одне, вони взаємодіяли, була така дифузія, але потім почали відкривати подібні середовища і в інших містах, ну, сам звичайно, в Києві, тому що тут були дуже цікаві художники, тут, зрештою, був Лесь Подерв'янський, тут був Діброва і Жолдак, які писали абсолютно неконвенційні тексти, скажімо так. Але також в менших містах, в Ужгороді, в Луцьку, в Франківську, в тому ж таки Бахмуті, виявляється, була досить цікава поетична школа. Так що, я думаю, що життя було зовсім інше, інший канон, я думаю, був. От сьогодні варто, мабуть, було переглянути канон української літератури, там 60-х, особливо 70-х років, коли фактично офіціоз нічого не пропускав. А поза офіціозом, виявляється, життя було справді досить бурхливе, тим більше, що в той час ну, не лише література була цікавою, були виставки, іноді вони пробивалися десь в якісь маргінальні галереї, але частіше це були приватні виставки десь в помешканнях, концерти були, ну концерти, очевидно, важче в помешканнях робити, хоча співана поезія виконувалася в помешканнях також, причому це була інша школа, до речі. От я потім трошки запізнався з київською традицією, київська, безумовно, йшла за московською, вони дуже взорвалися на російську співану поезію. Українська, все-таки, я б сказав, львівська була більш під польським впливом. Чеслав Нємен був нашим кумиром в той час, і Морозов він це все пересаджував, цю класичну і сучасну поезію на музику. Але були концерти також і для ширшої публіки, які проводилися, або, скажімо, були якісь джаз-сешени, які проводилися вночі теж в маргінальних клубах, де своїх, де люди свої збиралися, але це була досить велика публіка збиралася там. Або навіть такі були ну, дивні явища, як, скажімо, танці в клубі міліції. Тобто, ну, це були банальні танці, там вся ця молодь підліткова тусувалася, приходила потанцювати, але ми знали, що годину перед танцями музиканти розігріваються. І ми тоді вони грали на ту годину приходили, вони грали для своїх. Так. І власне там був Віктор Морозов, його ці всі друзі. Так що година була без танців, це була просто така значить, розминка. І от ми знали це. А потім подібно приходили, скажімо, от коли розігнали, скажімо, ватру. Дуже цікавий був джазовий ансамбль Львові, її розігнали під час тих всіх репресій. І Мануляк, і його колеги, вони присіли десь, наскільки я пригадую, в ресторані, в вокзальному ресторані. Ну, знову ж таки, здалося б, чого ходити в вокзальний ресторан. Але ми знали, що для своїх от вони якийсь час грають добрий джаз. І ми туди ходили. Це дуже смішно сьогодні згадувати, що от ми ходили в вокзальний ресторан. Ну, що може бути банальніше і безглуздіше? Але от в якихось таких шпаринах ну, щось проростало інше, альтернативне. Але влада не могла все проконтролювати. От вони в мене інколи відчуття, що тоді, в епоху заборон, люди якби більше спілкувалися фізично, да? Щодня, можливо, тим, чи щотижня. Ми ж не мали інтернету, не мали айфонів і так далі. Мусили спілкуватися. Тобто, до певної міри, середовище, до чого я веду, середовище 70-х, 80-х, воно було живіше або
ну, реальніше, ніж... Ну, воно було інакше, мені важко порівняти. Мабуть, що так, тому що була ця ефект цього живого спілкування, і інформація поширилася фантастично, тому що я навіть не знаю, яким чином збиралися ці всі великі аудиторії. Але ми всі, вся так мовити, прогресивна громадськість, львівська, молодіжна, знала, що там, скажімо, в якомусь там клубі трамвайників, такого-то вечора будуть показувати там фільм «Вайди», чи там... я не знаю, зрештою, маса було речей, які... І в цьому часі народжується Рябчук-письменник. Рябчук, можна так сказати. Письменник, який пише короткі оповідання, який пише оповідання, на початку дуже сильно експериментує з формою, в кінці, десь кінець 70-х, 80-х, це дуже якісь живі, екзистенційні речі. І в мене є враження, коли вже читаєш ваші оповідання початку 80-х, вже перед самою перебудовою, кінець, та, до певної міри, можливо, найбільше застій – це такий герой, який втрачає ґрунт, який не може знайти себе, який, можливо, збайдужіли. Тобто, до певної міри, відкриває якусь порожнечу, і ця порожнеча має чимось бути заповнена. Це той герой епохи, чи це герой просто так себе відчував? Я припускаю, що ті оповідання, ті найпізніші, які я встиг написати десь на початку 80-х, як на мене, вони були певним виявом кризи, для, якоїсь, можливо, і творчої, і екзистенційної. Так що я не хочу... Мені навпаки здається, що це блискуче оповідання. Ну, дякую. Це дуже зворушливе оповідання. Я не прошу судити, чи вони наскільки відбувають дух епохи. Очевидно, що щось було, бо я можу тут згадати дуже подібний стилістично і, фільм Балаяна, так, «Польоти в сні наяву», який, безумовно, просвічує в цих оповіданнях. Ну, якісь аналогії можна проводити. Але ви тоді не знали Балаяна, не знали цей фільм? Чи знали? Я знав, коли вже писав ці тексти. Я знав, хоча я не задумався, що воно є. Взагалі ці всі, наслідування чи перегуки, вони несвідомі зазвичай. Наприклад, я коли писав «Додому і назад» про цього старого стариганя, старого дяка, якого дружина весь час дошкуляє, що ти, мовляв, через тебе нашого сина посадили. А там не сказано, що він сидить за політику. Там можна здогадатися, що це політичний в'язень. В кожному разі, це оповідання, воно великою мірою було написане під впливом. Я потім уже усвідомив, що це полковнику ніхто не пише Маркса. Чи, скажімо, до Чапліна у родини, я потім уже зрозумів, що це квартал Тортілія Флет Стейнбека. Тобто я багато знаю, багато смутку. Розумієте, от коли не знаєш, маєш цей моцартянський дух, і тобі здається, що ти відкриваєш нові світи і пишеш натхненно. А потім, коли от вже начитаєшся багато або забагато, і розумієш, о ні, і це вже було. А виявляється, це я і в певний момент Рябчук письменник поступається місцем Рябчуку публіцисту. Чи це була якась революція, чи це сталося поступово, чи вони співіснують досі? Мені важко це оцінювати, бо з думки, я завжди мав якийсь, мав інтерес, скажімо так, до суспільно-політичної проблематики. Причому саме в такому найтеоретичному плані. А щодо публіцистики, як жанру, він в мене прокинувся, я думаю, після літературної критики. Тобто перед тим була критика літературна. А під час перестройки, критика ставала вже також і засобом публіцистики. Тобто відбувалося таке перетікання, знаєте, критика, тому що межі такої немає. Критика, вона має певний публіцистичний потенціал, і вона дає можливість говорити навіть в рамках цензури про якісь речі, якісь суспільно-політичні проблеми, про які прямим текстом не можна було говорити довший час. А коли стало можна, то якось я перейшов вже від критики до публіцистики. А 90-ті років в Україні – це народження цього часопису «Критика», до якого ви були безпосередньо причетні? Це вже кінець 90-х. Перед тим був «Всесвіт», де я працював якраз під час перестройки. Це справді було дуже цікаво, і це був колосальний досвід, тим більше, що «Всесвіт» – це справді був, я б сказав, найкращий український журнал. І це був журнал, в якому працювали дуже освічені люди, все-таки, які всі знали, всі вони були перекладачами, вони всі знали іноземні мови. З ними було справді приємно. Для мене був це дуже добрий досвід. Ну і була сучасність, яку перенесли з діаспори в Україну. В 92-му році якраз мені Іван Дзюба запросив і дав мені літературний відділ, і я відразу вирішив відкрити
сучасність в Україні якимись бомбами. І така бомба мені відразу підвернулася, це були рекреації Андруховича. Ну, але не тільки, я думаю, що я витягнув в той час всю ту прозу, яку я знав раніше з андеграунду. Я їх намагався всіх якомога ширше представити в сучасності. Там же Сталінка, Ульяненка пішла, і оповідання Діброви, і так далі. Тобто, я, ну, 90-ті роки, от що це була за епоха? Після 80-х? Ну, знаєте, вона була дуже різною. Я б сказав, що от, бачите, початок 90-х, він був справді таким, ну, спочатку таким дуже ейфорійним, так, бо всі очікували, як після кожної революції, так, ну, тоді ніби революції не було, але теж були якісь такі революційні сподівання, так, що от буде, ну, нова Україна, от, тим більше ми бачили, як розвиваються країни Балтії чи там Центрально-Східної Європи. А водночас ми бачили, ну, а водночас була, ну, страшно депресивна ситуація в економічному сенсі, тому що цей посткомуністичний уряд, він не наважувався на жодні реформи, вони тільки друкували гроші, це фантастична якась гіперінфляція. Сьогодні важко уявити ці мільйони, ну, така от Венесуела теперішня, чи Зімбабве, я не знаю. Але водночас був простір свободи, звичайно, дуже широкий. Влада тодішня, вона була занадто слабкою, щоб взагалі чим-небудь цікавитися. Тобто вона в культурний процес не втручалася, і це було добре. Це було вже добре, порівняно з тим, що раніше. Вони були зайняті приватизацією, там, ну, різними своїми справами, банками, там, підприємствами. Так що тоді робилися речі, які пізніше вже і не можна було зробити. Ну, то, скажімо, той же фестиваль «Вивих» у Львові проводили. Якісь дуже дивні такі одноразові акції. Фестиваль «Червона рута», який теж потім він швидко помер. Тобто було якесь таке дивне поєднання, яке пригадую, великих сподівань, великих розчарувань. Ну, але драйв, він залишався. Ну, я не знаю, може це моя така специфіка, що я цей драйв весь час відчував. Я ніколи не відчув чогось такого, що от депресія, от все пропало там чи щось таке. Хоч я розумію, що були різні періоди і були дуже серйозні. Але мені здавалося, що все-таки, ну, загальна динаміка була позитивною весь час. От це може дивно прозвучить для ваших слухачів чи глядачів, але мені здається, що всі 20, скільки там уже років, 27, так, 8, ми йшли в правильному. Давайте, от більшість громадян України вважає, що Україна іде в неправильному напрямку завжди, але Рябчук вважає, що в правильному. Давайте поговоримо про ваші якісь головні концепти, метафори. Не можу не почати з поняття чи метафори «дві України». Коли воно народилося, більшість людей думає, що Рябчук сказав, що є прогресивна Західна Україна і регресивна там Східна і Південна Україна, совєтська, постсовєтська, і до певної міри покладаючи свої надії на Західну Україну. Рябчук писав по-іншому. Ну, я взагалі намагався якби не оцінювати прогресивність і регресивність, тому що я розумію, що кожна... будь-який регіон може бути, будь-яка нація може бути прогресивною і регресивною, це залежить від багатьох дуже чинників. Дві України, сама ця метафора, вона постала в 92-му році і постала трошки в іншому контексті. Тобто була стаття, яку я написав на замовлення журналу такого двомісячника East European Reporter. Вона також друкувалася українською мовою, десь в газетах, але, в принципі, як цілісний текст, вона є в цьому журналі. І вона, в принципі, була не про те. Тоді ця стаття була написана невдовзі після незалежності. Я намагався зарубіжному читачеві пояснити, власне, ну, якби перспективи цієї новопосталої країни. І одна з тез, від чого, власне, пішли ці дві України, полягала в тому, що якраз я не бачив принципової різниці між Україною, скажімо так, зазбручанською і збручанською, так? І перед збручанською. Різниця полягає тільки в тому, що це якби, ну, одна нація, але на різних етапах розвитку, скажімо так, на різних етапах нації формування. Тобто моя, або трішечки з різним минулим. Моя теза полягала в тому, що ось Західна Україна в сприятливіших історичних умовах встигла пройти всі ці етапи націетворення в 19 столітті, ну, абсолютно за моделлю Мирослава Гроха. Тобто Мирослав Грох, він цю модель створив. Габсбургська імперія, яка більш ліберальна, ніж російська, яка давала більше можливості. І там, власне, всі ці етапи, вони відбулися. Тобто етап, значить, цього романтичного захоплення культурою, фольклором і публікації певного зібрання, так, всіх цих підставових текстів.
Потім другий етап – це значить, поширення цієї культурної агітації певної, тобто защеплення цієї національної свідомості, перенесення з вузького середовища інтелігенції в ширші маси через освіту, культуру, театр, там, ну, різні ці всі засоби. І третій етап – політичної мобілізації. Ну, коли вже так мовити, ця свідомість вона посіяна в широких масах, тоді можна вже переходити до якихось вимог там, автономії чи навіть незалежності і так далі. Ну, три етапи, і в принципі всі бездержавні народи вони проходили цей, принаймні в Європі, вони проходили ці три стадії. І Західна Україна, ну, зокрема Галичина, вона не була винятком, вона теж пройшла успішно ці всі три етапи. Тобто на початку ХХ століття вже була оця власне сформована українська нація, причому з наддніпрянською ідеєю. От, що цікаво, що вони цю так та. Козацький міф наддніпрянський, Русь наддніпрянська. Так. Вони будували не галицьку якусь ідентичність, а загальноукраїнську. Але дивіться, потім... А тут через репресії не вдалося пройти ці три етапи. От, власне, в чому різниця? Що тут Російська імперія бортанула їх десь на другому етапі. От не вдалося поширити, тому що не було освіти, не було книгодрукування. Не... Ця вузеньке середовище інтелігенції не змогло поширити цю свою ідеологію на широкі і тоді центральні, східні і південні Україні складніше. І просто треба розуміти, що їм складніше. Абсолютно. Я це прекрасно усвідомлюю, я це все проговорював. Моя теза була така, що це тільки питання часу, коли в цих умовах незалежності, свободи, якби, ну, Надніпрянська Україна зможе теж пройти швиденько ці всі етапи, так само, як пройшла Галичина. І от дуже цікаве питання часу, бо є текст аж 92-го року, потім я перечитав текст вже після Помаранчевої революції, один із текстів, де ви кажете, що питання двох Україн – це радше питання проєвропейської православної України або європейської православної України і євразійської. Тобто ви вже не про Галичину говорили, а про, скоріше, Україну, яка була під Річчю Посполитою. У 2015 році ви говорите, ви взагалі переосмислюєте це. Тобто оцей процес мобілізації національної після російської агресії, ми бачимо, що його якраз проходить Східна і Південна Україна. Україна вже пройшла цей шлях? Я думаю, що ні. Річ у тому, що ця моя первісна ідея, ця метафора, вона зазнавала величезних змін і під впливом реального життя, бо воно виявилося дещо інакшим, ніж я передбачав. І під впливом критики дружньої, бо було багато дурної критики, але було багато розумної. І я справді вдячний моїм друзям, які мене критикували за це, бо вони змушували мене не відмовитися від концепту, а його ревізувати, переосмислювати. Ну, зокрема, що було для мене важливим? Я побачив, що наздоганяння, як такого, не відбувається, відбулося щось інше. А саме відбулося одержавлення і певна націоналізація малоросійського проєкту. Тобто з'явився другий альтернативний проєкт український. На противагу цьому етнокультурному українському проєкту, який в Галичині сформувався, хоч він має нібито загальноукраїнський засяг, сформувався проєкт, який, в принципі, не передбачав, первісно не мав стати національним проєктом, тому що це був регіональний проєкт українсько-совєтський, умовно кажучи, чи малоросійський. Тобто це був регіоналізм в рамках ширшої імперії. Це була це вже не росіяни, але це теж інший. Українська ідентичність, але яка не позиціонувала себе як інше щодо російської. Це от так, як Путін каже, почти один народ. І дійсно багато людей тут досі вважає, що це почти один народ. І от цей проєкт він ніколи би не став національним, якби не незалежність. Але вона, от цим людям, вона впала на голови, і вони, в принципі, змушені були якимсь чином прийняти цей проєкт. Він, зрештою, був не такий вже й поганий, і перспективний по-своєму. Тобто, фактично, далі я вже говорив про два проєкти, про два українських проєкти. Я не кажу, котрий з них гірший, котрий кращий. Тому що, в принципі, обидва можуть бути європейськими, можна уявити собі. І обидва можуть бути навпаки дуже ретроградними. Тобто я теоретично можу уявити собі, скажімо, фашизацію цього національного проєкту. Але я можу уявити і легше навіть уявити фашизацію цього, власне, креольського, чи як би там сказати, малоросійського проєкту. Це таки з 14-го року щось змінилося? Змінилося те, що... Вибачте, я по-іншому поставлю питання. От дивіться, до 14-го року нам поляки, чехи, американці казали, що от ми єдина нація, поляки, у нас є політичний, соціальний консенсус, а українці розділені. А мені здається, що після 14 року все навпаки. Ми можемо говорити про дві Польщі, можемо говорити про дві Америки, про дві України вже складніше.
Ну, всі нації по-своєму розділені. Ясна річ, що можна завжди знайти різні лінії поділу, але для мене от унікальність України все-таки завжди полягала в тому, що, я вбачав і вбачаю досі можливість реалізації двох різних проєктів. От України все-таки з певним українським етнокультурним ядром, і України, яка, в принципі, може бути теж Україною, але вона, за моделлю Ірландії, скажімо так. Але чи ви не бачите в цій метафорі ризик? От говоримо багато про Хантінгтона. Для наших глядачів скажемо, що це автор, американський філософ, автор книжки «Зіткнення цивілізації», яку зараз дуже сильно використовують росіяни, які говорять, справді Росія – це окрема цивілізація, і пів України – це частина цієї цивілізації. Якщо ми проводимо цей поділ, чи не даємо ми зброю цим людям, які будуть казати, що так, це насправді вічний поділ цивілізації? Ну, жоден поділ не є вічним, в принципі, тому що всі ідеології, вони конструюються. І я не є примордіалістом в цьому сенсі. Тобто я не вважаю, що щось взагалі є вічне і апріорі задане. Але, з іншого боку, я не бачу нічого лихого в тому, щоб певним людям сказати, що так, ви мислите так само, як Путін. Ви себе ототожнюєте з цією абсолютно реакційною, ретроградною цивілізацією. І я не хочу вдавати, казати, що да, ви такі самі, як ми. Ні, вони не такі самі, як ми. Ті люди, які на Донбасі стріляють у нас, вони не є такі самі, як ми. Ну, перепрошую. Це путінські люди. І це люди, які належать до іншої цивілізації, справді, до іншого світу. І вони мають багато симпатиків по цей бік фронту, по цей бік кордону. Багато. Не будемо вдавати, що їх немає. Третина людей не вважає Росію країною-агресором. Вони є, але просто мені здається, що їх стало набагато менше. Тобто від 2014 року цей шлях, ви говорите про цей грофівську останню стадію мобілізації, він відбувся в Україні чи ні? Я б сказав, що в Україні відбувся певний сув відбувся, і ціннісний, і ідентичнісний, безумовно. Я б не хотів його перебільшувати. По-перше, треба враховувати, що все-таки Україна втратила значну частину території і населення, причому населення переважно, власне, совєтофільського, так скажімо, чи панслов'янського. Крім того, екстремальна ситуація війни, яка, очевидно, загострює якісь певні емоції, які потім поступово повертаються, до речі. І, до речі, знову ж таки, соціологія показує певне повернення настанов до майданних. Так що це теж тенденція досить така, принаймні, амбівалентна. Але, звичайно, я вважаю, що і революція, і особливо війна, вона дала, звичайно, колосальний поштовх до роздумів і, безумовно, для багатьох людей поставила питання серйозніше, дійсно, питання цієї цивілізаційної приналежності. Тобто тут йдеться не тільки про етнокультурний чи мовний вибір. Це, очевидно, я здаю собі справу з того, що мова – це питання інструментальне, це не є те, на чому там нація будується чи ще щось. Інша річ, умовні права, це трошки інше питання, але не будемо зараз його зачіпати. Натомість, я все-таки вважаю, що для значної частини населення відбувся певний момент переосмислення. Він не остаточний, так? Ваша метафора все ж таки показує, що не треба, можливо, романтизувати те, що відбулося за останні 5 років. Безумовно. І не тільки це. Я вважаю, що ці зміни, які відбулися в суспільстві, які фіксує соціологія, вони зачепили насамперед ту частину суспільства, яка освіченіша, яка дещо заможніша, якщо взагалі можна говорити про якусь заможність в цій країні. Так? Тобто середній клас. Ну, умовно кажучи, середній клас, буржуазію. От саме це середовище, воно найбільш зареагувало на ситуацію війни, на ситуацію агресії і так далі. І там от соціологія фіксує найбільші зміни. Але ці зміни, вони дуже мало, на мій погляд, зачепили олігархію, тобто цей клас феодалів.
І вони дуже мало, на мій погляд, зачепили цей low-middle class, чи, скажімо, там, Люмпена. Але чи... тоді ми не відрізняємося від Польщі нинішньої і від Чехії, тому що в нинішній Чехії теж дві Чехії, освіченіша проєвропейська, а менш освічена і олігархічна проросійська. Ми йдемо в тому напрямку. І країна поділена фактично на двоє. Так, ми йдемо в тому напрямку, тому що, в принципі, наше суспільство, воно якби... Ну, взагалі, я вважаю, що і націю, і конституцію, і демократію, ліберальну демократію творить насамперед буржуазія. Ну, середній клас, умовно кажучи, у нас буржуазія, у нас скомпрометоване слово, так, після марксизму. Середній клас. Тому що всі інші, вони не зацікавлені, їм не потрібна ні конституція, ні нація, нічого. Ну, феодалам не потрібно, тому що вони люди Женеви там, чи там Монако, так, для них це все, для них чи Україна, чи Польща, це просто місце заробляння грошей і тільки. А Люмпен, він теж цим не переймається, тому що він живе в іншому, він живе в доісторичному, скажімо, світі, в циклічному такому, так. Тобто у нього теж немає цих всіх, рефлексивного мислення немає, так. А, власне, середній клас все це винаходить, підтримує. І отут, власне, дійсно відбулися зміни. І соціологія це фіксує, безумовно, я власне, стежу ретельно за цими всіма даними. І тому я кажу, що Україна, в принципі, перебуває на добрій дорозі. Інша ваша метафора, книжка називається «Від Малоросії до України», де ви дуже багато там є історичні есеї, блискучий аналіз, наприклад, протистояння Гоголь-Шевченко, дуже цікаве. Як цей процес відбувається? Вам здається, що ця малоросійська ідентичність, вона все ще існує? Ну, продовжуючи нашу розмову, так? Чи все ж таки Україна – це Україна? Малоросії вже немає. Вона є, ну, господи, це ж, знову ж таки, соціологія це показує, що є. Взагалі, від Малоросії до України, знову ж таки, ця метафора, вона, фактично, вона ілюструє модель Гроха. Вона показує, як, власне, поступово інтелектуали створюють окрему націю. Тобто вони з певного регіоналізму, який був в рамках Російської імперії, вони формують, значить, всі ці підвалини окремої національної ідентичності, там окрему історію конструюють і так далі, публікують літописи. Так далі. Це ось цей шлях від Росії до України. Але, як я вже казав, проголошення української держави, воно поламало грохівську схему. Воно показало, що не конче проходити весь цей шлях. З'являється просто держава і населення, яке живе на цій території, а це може бути взагалі населення навіть без цих аборигенів, це може бути просто населення колоністів. І вони стають власниками цієї держави. І навіщо їм взагалі ці аборигени? Вони є повноцінними власниками нормальної держави, з урядом, з парламентом, з грошима і так далі. Їм зовсім не конче проходити всі ці етапи грохівські, там, культурного. Але ця держава має зустрітися з якимось ризиком, з якоюсь небезпекою, щоб справді стати? Ні, ну кожна держава потребує певного певного культурного, мовно-культурного ядра. Так? І в Україні, я думаю, що довший час, можливо, навіть досі залишалося відкритим це питанням. А що буде цим стрижнем? Що, яким буде? Ви розумієте, що Україна, вона так, реально це двомовна країна, і я б сказав, якоюсь мірою двокультурна. Меншою мірою двокультурна, більшою мірою двомовна. І чудо ж якесь співіснування в тривалому, ну, осяжному історичному часі, воно неминуче, воно... А якщо, якщо я вам скажу так, що за останні там 10-5 років відбувається такий процес. Малороси стають українцями, а росіяни або люди з совєтською ідентичністю стають малоросами. Тобто вони відчувають, що вони вже не росіяни, але вони ще не до кінця розуміють, ким вони є і в якій культурі вони перебувають. Це, власне, теза дещо в іншому вигляді, але це теза професора Грицака, і якраз це той випадок, коли я з професором Грицаком погоджуюся. Так, цей сув відбувається, це я згоден. Інша ваша метафора – Фауст, український Фауст. Фактично ви говорите, що коли Україна здобула незалежність, була можливість стати однією з країн Центральної Європи, була можливість на нашого Гавела. Ви бачите, українським Гавелом міг бути Чорновіл в 91-му році, але цього не відбулося, бо відбувся пакт з Мефістофелем, з дияволом, тобто з цією совєтською номенклатурою. От ви зараз дивитеся на ту епоху. Справді це була можливість? Чи все ж таки воно еволюційно? Ні, звичайно, ні. Ні. Я не вважаю, що така можливість була, і мені здається, що я і не вважав тоді, бо я від самого початку розумів,
розумів, що це нереально, що це неможливо, просто тому, що суспільство занадто колонізоване, занадто совітизоване. І, тобто, якби Чорновіл виграв вибори, це означало би, що в нас інша Україна, що це зовсім не та Україна, яка була на той час. Це утопійна ідея. Воно було, звичайно, чудово, але нам треба було для цього мати зовсім інше населення, інший перебіг історії і так далі. Так що це було нереально, я свідомий того. І більше за те, я розумів, чому це, тому що я пам'ятаю не лише референдум грудневий 91-го року, який викликав таку ейфорію, 90% за незалежність проголосувало. Але ж я пам'ятав березневий референдум, коли ті самі люди голосували за збереження Совєтської Федерації в березні місяці. Був Горбачовський референдум. І проти цієї Совєтської Горбачовської Федерації проголосувало щось там, приблизно стільки, скільки потім за Чорновола. Вам не здається, що Кравчук – це якраз було збереження Совєтського Союзу, але в певній іншій формі? Безумовно, реалізувався, власне, відбулося унезалежнення, власне, Малоросії, не України. Відбулося унезалежнення Малоросії. І вона поступово вже, вона поступово опановує якісь там культурні коди, якісь дискурси і так далі. Вона поступово перетворюється в Україну. Це досить складний процес. Дилема Фауста, бачите, полягала в тому, що він не мав іншого вибору. Тут Фауст – трагічна постать. Я не оскаржую українського Фауста, який пішов на ці компроміси, тому що не було іншого вибору, вони були меншиною. Ви про Україну, про стосунки Україна-Росія часто говорите в колоніальних термінах. Так? Тобто це зрозуміло, що в західній гуманітаристиці це дуже важлива дисципліна, колоніальні, постколоніальні студії. І на українсько-російські або українсько-радянські відносини ви проєктуєте у ці метафори, наприклад, креоли і тубільці або аборигени. Тобто креоли як інша якась колоніальна адміністрація. Але з іншого боку розуміємо, що Україна – це не зовсім колонія, тому що звідси пішло православ'я на Росію, звідси прийшло прогресивне або просвічене православ'я, так, завдяки Києво-Могилянській академії. Як тлумачити ці стосунки? Я ніколи не казав, що це зовсім колонія. Тут є багато нюансів, і я в усіх текстах застерігаю, що тут є свої особливості і так далі. Я тільки кажу, що окремі риси, окремий інструментарій з постколоніальних студій абсолютно можна застосовувати до українсько-російських взаємин. Очевидно, тут немає найважливішого, що є в колоніалізмі, немає расового компоненту. А це дуже важливо, це принципово. Тобто, але є компонент лінгвістичний, наприклад, є там лінгвоцидний компонент. Є насамперед компонент домінування. Тобто є та сторона, яка домінує, яка визначає політику і економічну, і мовну, і культурну, і всяку. Тобто є домінантний центр. І є периферія, яка, в принципі, не має жодного голосу. Більше за те, вона не має цього голосу, вона не представлена, вона не озвучена на міжнародній арені, тому що за неї там говорить імперія. Так. В принципі, вся історія України, представлення України в міжнародному контексті, воно донедавна робилося російським голосом, з російських джерел, російських підручників, російськими професорами, чи іммігрантами, чи західними русистами, які вчилися в російських іммігрантів. Тобто абсолютно дискурс весь, він москвоцентричний. Україна не була чутною, вона не була видимою. Це змінюється, принаймні на академічному рівні це вже змінюється. Тому, принаймні, вже сьогодні в поважних якихось публікаціях писати щось на зразок «Kyiv and Russia» – це вже непристойно. Але в старих підручниках, 6 чи 7 видань, наприклад, Рясановського «Історія Росії», це класика, всі студенти русисти вчаться з цим підручником на Заході, пишуть про «Kyiv and Russia», тобто «Київська Росія», розумієте, і так далі. І це масове, це типове явище, розумієте. Я просто трошки запізнався з цим. Те, зрештою, ви ж теж знаєте, як воно виглядає. Я знаю. Наприклад, якщо ти читаєш якусь книжку там з західного бароко, прекрасний, дуже освічений автор, він доходить до епохи там 17 століття, Богдан Хмельницький, для нього це повернення Києва додому. Я пам'ятаю цю метафору. Правильно. І тому колоніальні стосунки в даному випадку полягає насамперед в домінуванні і в дискурсі, в статусі.
Тобто є імперія, є центр, який престижний, який авторитетний, респектабельний, який має і дає міжнародне визнання. І є периферія, яка є периферія. Вона абсолютно повинна бути периферією. Вона може мати якийсь там фольклор свій, там щось таке. Але зараз ми звільняємося від цього. Чи не до кінця? Ми звільняємося, безумовно, і нас саме життя до цього підштовхує. Але все одно погодьтеся, що величезна кількість людей, громадян цієї країни, вони в принципі далі живуть в тому світі. А оце метафора креоли і тубільці. Так? Креоли – це колонізатори, і до певної можемо спроєктувати так? модель, що креоли стають, розуміють, що загроза йде від імперії, і вони самі починають мислити в термінах національних. Ну, креоли – це, мабуть, оця олігархія, яка є колишньою партійною номенклатурою чи КГБшною номенклатурою. В певний момент вона вже підозріло ставиться до імперії. Ну, я згоден. Бачите, я знову ж таки здаю собі справу з того, що ця метафора, як і кожна метафора, вона багатозначна і вона слизька, вона небезпечна, вона має різні аспекти. В даному випадку я жодною мірою не хотів би надавати суто етнічне значення цим термінам, там аборигени, креоли. Очевидно, що воно все значно складніше. Але є щось таке, як креольська ідеологія. І я трактую от саме цю пару в таких категоріях, в ідеологічних. Тому що є креольська ідеологія, яка полягає насамперед в тому, полягає насамперед в глибокій зневазі колонізатора до колонізованого. Це нижча раса, це нижча культура, це деревня, це колхоз, це бики, це рагулі, це просто жлоби. Там, я не знаю, як це називають, але це типова зневага колонізатора до тубільця. Очевидно, що цей дискурс витворений імперією, але він запозичений і великою частиною самих колонізованих. В чому, власне, ефект колоніалізму? Що колонізовані переймають погляд колонізатора на себе. Вони бачать себе очима колонізатора. Вони себе називають, та ми хахли, ми здесь всі хахли. Та, ну, а що такого? Кучма дивувався. Пам'ятаєте, як він поїхав колись, десь там він по Сибірові їздив, там щось за нафту домовлявся. І він казав, да, ми хахли всі немного з придурою і так далі. Тобто він не розуміє, що це образливо, що це може бути образливо. От він прийняв, інтерналізував, так мовити, цей домінантний погляд на себе. От в чому сила імперського дискурсу. І в чому особливість, власне, цієї креольської ідеології. Очевидно, вона помаленьку слабшає. Вона, принаймні, сьогодні вже є багато речей, які вже непристойно говорити. Я це пам'ятаю, бо я старший за вас, я пам'ятаю ці всі дискурси ще з 80-х років, коли це не було непристойно. Це міг це почути на вулиці в будь-якому, в будь-якій ситуації ти міг почути ці всі образливі епітети і тому подібне. Сьогодні це трошки змінюється, але, знову ж таки, це процес дуже тривалий і немиттєвий в кожній разі. Ви, мені здається, постійно намагаєтеся шукати балансу між патріотизмом і лібералізмом. І для мене особисто це якраз той баланс, який потрібен Україні. Ви є, я би сказав, одним із найвідоміших інтелектуалів українських на Заході. Ви дуже багато пишете англійською мовою, і ваші головні публікації, вони виходять все ж таки дуже багато на Заході англійською мовою, так? Коли ви можете себе назвати ліберальним патріотом або ліберальним націоналістом? Це перше питання. Чи немає тут суперечності? І коли ви у світі, там, на Заході, в Сполучених Штатах, в Європі говорите, чи ви говорите, що ви ліберальний патріот, як на це реагуєте? Бо там це бачать як здебільшого як суперечність. Так, я себе називаю часто ліберальним націоналістом, але так само я себе називаю українським космополітом. Тобто це я не бачу тут суперечностей. Я космополіт, але я український космополіт. І так само, ліберальний націоналіст, що це означає? Я вважаю, що я би тут поставив акцент все-таки на лібералізмі, тому що я вважаю, що це цінності абсолютні, на яких збудована сучасна цивілізація. І якщо ми маємо якусь перспективу, то тільки, власне, на основі ліберальних цінностей. Але я націоналіст, при тому, що я ліберал, я націоналіст, тому що я вважаю, що є маса речей, маса проблем, які не вирішені, саме в сенсі національного будівництва, національної проблематики. І тому я, очевидно, надаю, можливо, надто велику, як для ліберала, увагу цим питанням, але тільки тому, що вони не вирішені. Тому що вони потребують певних зусиль, і дискусивних, і інституційних, і всяких інших.
коли їх немає, коли б ці проблеми були вирішені, тоді націоналізм якби він не зникає, але він стає банальним. Ви знаєте цю класичну книгу Майкла Білліга, це блискуча книга, абсолютно, вона, на жаль, у нас досі не перекладена, це якось от, мені досі серце щемить, що ця чудова книжка досі не з'явилася українською мовою. Але це справді книжка, яка дуже добре пояснює, дуже просту річ пояснює, що нація, яка, так мовити, ну, розвивається нормально, вона не усвідомлює свого націоналізму, тому що цей націоналізм він існує на мікрорівні, він не артикулюється. Білік дуже дотепно пояснює це, цей банальний націоналізм на мікрорівні до прапора, який розвивається там над будинком пошти там, чи ще щось. Ніхто не звертає уваги на цей прапор, він собі там теліпається. І... це нормальна річ, це банальна річ, так бути, повсякденна річ. Натомість, коли щось не гаразд, то цей прапор, цим прапором починають махати. Він стає засобом мобілізації, це вже активний націоналізм. Але він прокидається тоді, коли виникає якась загроза, або реальна, або уявна. І, до речі, ви згадували цей лист інтелектуалів, ви згадували ці процеси в Європі. Вони великою мірою пов'язані з уявними теж загрозами, тобто з перебільшеними загрозами. Це теж може бути проблема. Але в усіх цих випадках, чи реальна загроза, чи фіктивна, вона провокує от, власне, той активний націоналізм. Він перестає бути банальним, він виходить на поверхню. Американці вони вважали взагалі, що у нас немає націоналізму, аж поки September 11 не бабахнув, і тоді всі почали махати прапорами і шукати людей арабської зовнішності з підозріливістю, так дивитися на них. Ось вам ось. Банальний націоналізм раптом прокинувся. Його не було, а тут от, надзвичайна ситуація, і він зразу з'являється. І тому я вважаю, що от, поки в нас є ціла низка проблем невирішених, а я вважаю, що не вирішені. Я вважаю, наприклад, що як українець я не можу повноцінно жити в своїй країні, тому що я не можу отримати обслуговування в усіх регіонах, в усіх інституціях, в усіх закладах своєю мовою. Це вже формує в мені комплекс неповноцінності, розумієте? Це не є нормально. От... значить, принаймні, от є вам одна проблема, яка потребує вирішення. І причому складного вирішення, тому що вона потребує пояснення, тому що багато людей не розуміє, що це проблема. Багато людей досі не розуміє, що от вигідно має бути клієнтові, а не мені. От мені так удобні, от мені там може сказати продавчиня чи там офіціант. Чи... я кажу, коханий, не тобі має бути удобні, а мені має. Я прийшов до тебе, плачу гроші. Це вже буржуазний націоналізм такий. Мені здається, тут така дилема, що в Україні зараз, ну, це моя персональна позиція, так? В Україні ти не можеш бути патріотом, не будучи лібералом, тому що йде битва проти великого антиліберального монстра. І ти не можеш бути лібералом, не будучи патріотом, саме тому, що йде битва проти твоєї країни, яка намагається все ж таки відмежуватися від цих цінностей. Ну, не зовсім. Я не вважаю, що український якби націоналізм, він апріорі, він приречений на ліберальність, що він от якби чимось в цьому сенсі кращий. Він, ну, якоюсь мірою, очевидно, життя і обставини підштовхують його в цей бік, в бік прозахідної орієнтації, і це змушує, якби, ну, засвоювати західні цінності, чи принаймні риторику. Ну, а вже коли приймаєш риторику, то вже Волінс Нолінс мусиш більш-менш достосовувати і поведінку до цієї риторики. Ну, націоналізм – це є дуже протеїчне явище, він може бути яким завгодно. Це не є цілісна ідеологія, це є ідеологія, але вона може поєднуватися з якими будь-якими іншими. Тобто від Махатми Ганді, який був націоналістом, так? І Адольф Гітлер, який був націоналістом. Ну, але що спільного між цими двома націоналістами, окрім того, що вони на свій лад націоналіст? Є якісь, я не знаю, головні книжки, які вам здається, українець, освічений українець має прочитати? О, це знову ж таки, це занадто багато, це занадто складне питання. Ну, бачите, вже Майкла Білліга я вже згадав тут. Але я... справді, мені важко це все перерахувати. Для мене важливими книжками були, ну, крім уже тих, які я згадав, безумовно, важливим був Герман Гессе. Для мене важливим був Томас Ман. Для мене взагалі важливі були екзистенціалісти, тобто і Кам'ю, і Кіркегор, і зрештою, Екзюпері. Який до певної міри був антиекзистенціаліст. Тому що, так, але в нас по руках ходила в самвидаві його «Цитадель». Так. Яка в Совєтському Союзі не друкувалася, а вона була в самому. Я пам'ятаю ці перефотографовані примірники. І абсолютно інший Сент-Екзюпері, не такий, як маленький. Так, власне. Ну, а крім того, наприклад, були тексти, які мало хто знає, але які мені дуже дорогі. От мало хто в нас, навіть серед моїх знайомих, мало хто знає Джойса Керрі.
А у нього є чудесний роман «From the Horse's Mouth», який прикладається з перших рук. І це роман, який надавав нам, особливо в ті часи андеграунду, надавав дуже сильний, якби такої морально-психологічної підтримки, тому що це роман про невизнаного художника. А ми ж всі були невизнані художники, невизнані генії. І це настільки з тонкою іронією написано, така гарна стоїчна проза. Взагалі, от стоїчні тексти, вони в той час, я думаю, що не завжди актуальні, але в той час вони були особливо близькі і потрібні. Дуже дякую за цю розмову, дуже цікаву розмову. З нами був Микола Рябчук, один із найцікавіших українських письменників, публіцистів, інтелектуалів. Програма «Україна розумна», громадське телебачення.